Майстер-клас з розпису писанок відбувся у Коломийській центральній районній бібліотеці. Навчитися розписувати великодні символи мали нагоду дітки з усієї Коломийщини. Зокрема, діти воїнів АТО, сироти, з багатодітних та малозабезпечених сімей, якими опікується районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. 13-річна Анастасія писанки розписує не вперше. Дівчина-вихованка Гвіздецької школи мистецтв. Каже, це автентичне заняття, їй близьке та дозволяє відчути атмосферу Великодня. Це дуже захоплює, дуже цікаво, приносить задоволення. Традиційно писанки розписують у дні Великого посту. Братись до цієї скрупульозної творчої праці людина повинна з чистими помислами, хорошим світлим настроєм і помолившись. Тоді писанка обов'язково вдасться, розповідає Надія Стефанюк, викладач образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Гвіздецької школи мистецтв. Навчитись створювати писанки за одне заняття доволі складно, однак отримати ази цього мистецтва цілком можливо. За один раз, можна сказати, перші ази цієї техніки, цього розпису навчаються. Розказуємо правильний поділ яйця, розказуємо послідовність виконання, фарбування писанок. Все від початку до кінця. Окрім того, що дітки опановували практичні навички розписування великодніх яєць, їм розповідали про символіку орнаментів та кольорів на писанках, а ще християнські легенди, пов'язані з великоднім атрибутом. Також згадували язичницькі вірування та традицію розпису яєць і їхню символіку у дохристиянський період. Діти кажуть, це заняття доволі цікаве. Цікаве це заняття? Так. Що найбільше подобається? Малювати, розфарбовувати. Такий великодній майстер-клас Надія Стефанюк спільно з своїми вихованцями проводить не вперше. Вчили створювати писанки, крашенки та дряпанки у Гвізці та Снятині. Тепер вирішили провести такий захід у центральній районній бібліотеці. Навчитись розписувати писанки сюди запросили діток воїнів АТО, сиріт з багатодітних та малозабезпечених сімей, якими опікується районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, розповідає Наталія Мельничук, завідувачка відділом обслуговування ЦРБ. Хочеться усіх наблизити вже до великодніх свят і подарувати відчуття свята, розповісти про наші традиції і про те, з якою метою пишеться великодня писанка. Схожі майстер-класи планують організувати у кількох сільських бібліотеках Коломийщини вже найближчим часом. Ольга Хириджук, Андрій Флоря, події НТК.